Цьогоріч у Тернопільській області на 20% збільшилась кількість особливо тяжких злочинів. Проте у порівнянні із минулорічними показниками відсоток розкриття їх більше, ніж 7 разів. З початку 2017 року в нашій області було скоєно 2 вбивства. Справи розкриті. Окрім того, на Тернопільщині зафіксовано 6 тяжких тілесних ушкоджень, 3 з яких потягнули за собою смерть. Також охоронці порядку зафіксували 2 випадки торгівлі людьми, де жертв вивозили за кордон для надання сексуальних послуг, 22 випадки сутенерства. У цьому році було 7 розбійних нападів. Та є ще 2, які трапилися нещодавно, але у тримісячну статистику не війшли. Один із них – це випадок, який нещодавно стався у селі Біла, коли до помешкання місцевих мешканців вірвалося 2 кремезних молодиків. У той час подружжя розробляло м'ясо. Зловмисники у масках із битами у руках налетіли на господаря дому і нанесли тілесні ушкодження. Один із них напав на жінку та напоровся на ніж. Зловмисники втекли, а на ранок поблизу будинку знайшли труп чоловіка. Як виявилося потім, це був один із нападників. В даному випадку порушено кримінальне провадження за розбійним нападом, за фактом вчинення цими 2 злочинцями нападу на будинок, на потерпілих. І порушено кримінальне провадження за фактом смерті цього злочинця, але з тих міркувань, з тої інформації, яка є на даний час в розслідуванні, я як слідчий з великим досвідом роботи в діях потерпілої буду бачити, що це є необхідна оборона і будь-якої відповідальності, я думаю, що потерпіла нести не буде. Наразі відомо, що обоє зловмисників не місцеві і вже неодноразово притягувалися до кримінальної відповідальності. Триває слідство. Окрім розбійних нападів на території нашої області, є ще крадіжки та інші злочини. Цьогоріч відсоток пограбувань на Тернопільщині майже не змінився у порівнянні із минулорічним. Це крадіжки велосипедів, пограбування квартир, автомобілів та інше. Сьогодні зранку була затримана група наркотично залежних осіб, які здійснювали крадіжки з транспортних засобів, акумуляторів, відеореєстраторів, все, що було цінне в автомобілі. Є підозра, що вони причетні до мінімум 40 крадіжок, здійснених на території Тернопільської області. Правоохоронці звертаються до мешканців області із проханням не залишати цінні речі в автомобілях, навіть якщо ви виходите на декілька хвилин у магазин. А ще варто подбати про свою безпеку під час великодніх свят. Виходячи з дому, перевірте, чи всі двері та вікна зачинені. А якщо поблизу є підозрілі особи, одразу повідомляйте на службу 102.